Павло Бугаєнко та його команда приїхали з Харківщини. Хлопець каже, фотографування навколишнього світу стало улюбленим заняттям для нього та його друзів. Ми фотографуємо все около нас, місцевість, екосистему та й все. Ми також займалися екосистемою по збереженню, а по викиданню сміття. Ми знімали відео на тему сортування сміття, робили наліпки і брали інтерв'ю у прохожих. Також ходили до мера нашого міста. 12-річна Софія Безілля на фестиваль приїхала з Ужгороду. В своїй конкурсній роботі розкрила тему цінностей Закарпатської області. На Закарпатті є дуже багато різних цікавих місць. Родзинок України – це найвища українська гора Говерла. Перлиною Закарпаття є озеро Синевир, букові праліси. Також в своєму відеофільмі я представила багато різних українських закарпатських традицій. Всеукраїнський фестиваль в об'єктиві натураліста Миколаїв приймає вдруге. Цього року найбільша кількість учасників – 18 команд, а це 50 дітей, говорить директорка обласного натуралістичного центру Таїсія Троїцька. Ми, як то кажуть, врахували, побажали і все зробили для того, щоб діти, які приїдуть з України, було дійсно тут і комфортно, і гарно, і цікаво. Тобто ми запропонували таку програму, яка, ну, я думаю, буде дійсно цікава дітям. У програмі фестивалю – екскурсії музеями Старофлотські казарми і музеєм суднобудування та флоту, поїздка на Южноукраїнську атомну електростанцію та Актовський каньйон. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.